За ініціативи Державного агентства меліорації та рибного господарства України, річки Закарпаття активно поповнюють мальками струмкової форелі. Осінь, як ми бачимо, найкраща пора для відтворення живих біоресурсів. Мальок струмкової форелі набрав відповідної ваги і дуже гарно буде приживатися в природних умовах. Даний захід відбувається за ініціативи Державного агентства меліорації та рибного господарства України. Контроль над цим здійснюється комісією, затвердженою Держрибагентством, в складі Закарпатського рибоохоронного патруля, органів місцевого самоврядування, Держекоінспекції, представників лісгоспу, а також, як ми бачили, долучилися до нашого заходу і дітки. Заходи з відтворення живих біоресурсів, вселення і відтворення аборигенних видів риб Карпатського краю є одним із пріоритетних напрямків у роботі Держрибагентства України. Прохолодні, чисті та прозорі річки Закарпаття є найоптимальнішими умовами для розведення цього виду водних біоресурсів. Втілити ініціативу у життя вдається за допомогою органів місцевого самоврядування, лісового господарства, асоціації рибалок, громадськості та Держекоінспекції. Протягом цього тижня 16 річок Закарпатської області будуть заселені струмковою форелью, а також буде заселене Тереблянське водосховище. Вирощування рибопосадкового матеріалу здійснено одним з рибоводних форелевих заводів за державні кошти. Цього тижня відбуваються зариблення басейну річки Тиса в адміністративних межах Закарпатської області. Загалом заплановано випустити близько 65 тисяч екземплярів струмкової форелі. Долучилася до проєкту і Жденіївська громада, на території якої протікає річка Жденіївка та прилеглі потічки. Я думаю, що це дуже хороше мероприємство. Ми залучили сьогодні і діточок із школи, і лісне господарство, наше лісництво. Хотіло б, щоб кожного року десь проводилися такі мероприємства. Це дуже приємно, тому що, ви знаєте, наші річки, ну, зараз, в принципі, з посухою вони стають мілководними, десь є більший доступ до ловлі риби, але ми маємо оберігати від того, щоб електричним струмом не били, в першу чергу не винищували нашу рибу, ну і від усього оберігати, щоб не було чим поменше браконьєрства. Процес зариблення вимагає певних знань і навичок, адже мальки повинні акліматизуватися, тому випускають їх у воду поступово. Форель, дана, яка ми привезли на річку, вона проходить адаптацію, ми її вселяємо в річку, вона проходить адаптацію, вона прийшла в свою домівку, де вона, її реальне життя, де вона має жити, проживати і існувати далі, не реститися. Саме головне, щоб її зберігали люди, щоб вона охоронялася, щоб до неї відносилися бережно, і все, вона буде потихеньки їсти, існувати в річці. Форель заборонена до вилова. І вона занесена в червону книжку. З особливим зацікавленням спостерігають за процесом діти. Честь випустити мальків у природнє середовище випала їм уперше. Ми навчилися, що вона дуже любить різкі породи води. Ще її не можна брати в руки, тому що ми її можемо пити. Може бути дуже великий штраф. Можна її спіймати і випустити, але не можна її забирати. Струмкова форель – цінний різновид лососевих. В Україні її найчастіше розводять у верхів'ях гірських річок Карпат. Збереження та примноження біорізноманіття – важлива місія, яку в області успішно реалізовують силами управління Державного агентства меліорації та рибного господарства.